І ми починаємо із неймовірного спасіння на Миколаївщині. Там сталася моторошна ДТП, в якій ледь живцем не згоріла ціла сім'я. Подружжя з трирічним сином поверталося від родичів до Херсона, коли раптом їхня автівка зіткнулася з величезним причепом, що відірвався від вантажівки і вигнався на зустрічну смугу. Легковик умить спалахнув, родина втрапила у вогняну пастку. Люди так і загинули б, якби не двоє братів, що кинулися на допомогу. Чоловіки саме встигли витягти всіх, як машина вибухнула. Ну, я вже проснулась, коли машина перевернулась на бок. І ребенок плакав, муж був без сознання. 34-річна Христина вже майже тиждень прикута до лікарняного ліжка. Тяжких травм вона зазнала, коли разом із чоловіком та трирічним синочком Максимом втрапила в автотрощу. Христина розповідає, трагедія сталася ввечері на трасі, за кілька кілометрів від Миколаєва. Вона разом із чоловіком та сином верталася від родичів до рідного Херсона. Мить аварії зафільмували камери відеоспостереження. З цих кадрів видно, як на ходу від вантажівки відривається причіп. Він вилітає на зустрічну смугу і стикається з легковиком постраждалих. Через потужний удар автівку відкидає, і вона вмить спалахує. Мені почали відтаскувати подальше, тому що говорять, що зараз взорветься, і почали відтаскувати. Ну, якщо б не вони, ми б там би залишилися і згоріли. Ну, просто що, спасибо большое, що вони как бы не побоялись, не оставили нікого. Ми б не вижили. Родина вижила завдяки небайдужим братам, які саме тоді опинилися на цій трасі. Уму та Сабір Ширинови прямували з Нової Одеси до Миколаєва, коли побачили, що в автівці живцем горять люди. Жодної миті не вагалися. Там машин горить, а там ребенок кричить, плаче, а 5 минут время є. А себе що я буду думати? Треба спасти хоча б ребенок. Брати кинулися вибивати дверця та автівки, аби визволити постраждалих. 4 дверці всі закриті були. Закриті були. Я почав кулаком бокові стекло ударити, але нічого не дав. Потім відкрив багажник, відкрили ми багажник, забрали дитину, через багажник одного двері відкрили, витащили мамашу на вулицю. Умут Ширинов розповідає, останнім із охопленою полум'ям автівки дістали чоловіка. Щойно відтягли його на безпечну відстань, як у легковикові вибухнув газовий балон. Вже газовий балон горить. Ми спробували третій раз витягли мужа. Через хвилин 2-3, півтора хвилини, ось так. Уже раз газовий балон почався. Взорвався? Звісно. Постраждалу родину одразу забрала швидка. Христинин чоловік відбувся за боями. В синочка перелам ніжки. Нормально. Сказали, що може скоро випишу до кінця тижня. Ну, просто нога ще в гіпсі. Найтяжчі травми в Христини. Медики кажуть, що на лікування та реабілітацію жінці знадобиться щонайменше півроку. Та спершу на неї чекає складна операція. У больної тяжелий оскольчатий перелом правого бедра. Перелом, який, в общем-то, требує оперативного лечения. Операція дуже тяжела і технічно дуже складна. Тим часом рятівники постраждалих, брати Ширинови, чи не щодня навідуються до лікарні, підбадьорюють Христину та всіляко допомагають. Їхній телефон, деньги, все, згоріла машина. Чоловік теж кушати? От вчора ми були, ми купили, що треба. І завтра я тут. Скільки вони будуть тут лежати? Я кожну неділю 2-3 рази я заїду. Оставлю тут і все. Ну такого, у нас не такий кров. Ми не такий. Ми не можемо оставити. У поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху вже розпочали карне провадження. Зараз встановлюється, опитується і водій вантажівки, і всі інші учасники руху. Сам водій вантажівки знаходився на місці події, він не переховувався, але знаходився в стресовому стані, тому не надавав допомогу постраждалим. Якщо правоохоронці доведуть провину водія вантажівки через відірваний причіп, якою ледь не загинула ціла родина, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Луїза Єрьомина, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ.